З моменту виходу всередині 2022 року Peugeot 408 одразу спробував зайняти особливе місце в сегменті C. Це не зовсім седан і не кросовер у звичному розумінні, а щось середнє – фастбек з витягнутим силуетом, припіднятою посадкою та характерними кросоверними акцентами. По суті, в його основі лежить споріднений Citroën C5X, представлений роком раніше, який використовує той же підхід до формату кузова. Однак ставка на незвичайний образ, на жаль, відгуку у покупців так і не отримала. Незважаючи на ефектний дизайн і профіль, що запам'ятовується, Peugeot 408 не став тим хітом, на який, ймовірно, розраховував виробник. Покупці поставилися до неї стримано. Тепер французький автовиробник явно має намір переглянути ситуацію. Оновлений 408 показали на автосалоні у Брюсселі, де модель постала у більш зібраному та спортивному образі, хоча і без радикальних експериментів. Разом із зовнішніми змінами модель отримала ряд технічних доробок. В цілому ж основні акценти оновлення зроблені на дизайн, оснащення та перегляд моторної гами, що має зробити 408 більш зрозумілим і привабливим для більшої аудиторії. Peugeot 408 зразка 2026 року помітно освіжили, за тим самим сценарієм, що і хетчбек та Універсал 308. Але саме цей автомобіль став першою серійною моделлю марки із підсвічуваним написом Peugeot на кришці багажника. Фастбек-кросовер позбувся зайвої агресії у зовнішності і отримав нову оптику з розділеними модулями. Зверху – 3 фірмові кігті. Вони працюють як денні ходові вогні та динамічні показчики повороту. Основні фари опустили нижче і майже сховали в облицювання за рахунок глянцевих чорних вставок. Решітка радіатора стала виразнішою та в дорожчих комплектаціях отримала підсвічений логотип. А за емблемою лева заховали радар. Бампер теж оновили, разом із центральним повітрозабірником. Ззаду пропорції залишилися впізнаваними. Оновлені ліхтарі та чорні глянцеві акценти доповнюють загальний образ. Колісні диски тепер доступні від 17 до 20 дюймів, а в палітрі з'явився новий зелений відтінок. На сонці він стає яскраво-жовтим, а в тіні – насичено-зеленим. Перший рестайлінг моделі 408 не торкнувся її розмірів. Довжина залишилася 4687 мм, ширина – 1848, а висота – 1478. Колісна база, як і раніше, 2790 мм, а дорожній просвіт – 189 мм. Багажник залежить від версії. У гібрида та електричної версії він вміщує 536 літрів, але якщо скласти другий ряд сидінь, обсяг зростає до 1611 літрів. У підключаємого гібрида багажник трохи менше – від 471 до 1545 літрів. Споряджена маса варіюється від 1470 до 1780 кг, залежно від версії. В інтер'єрі оновленого Peugeot 408 змін небагато. Крім нових варіантів оббивки, сам салон залишився майже такий самий, як і у поточної моделі. Кермо, панель приладів, сидіння і фірмовий iCockpit не зазнали змін. Цифрова панель приладів, як і раніше, 10-дюймова, але тепер з покращеною графікою. Центральний сенсорний екран такого ж розміру підтримує бездротові підключення смартфону. На центральній консолі iToggles – цифрові кнопки, що настроюються та які дозволяють швидко запускати улюблені функції – мультимедіа, клімат, навігацію або телефон. Оздоблення салону залежить від комплектації – від звичайної тканини та алькантари до алюмінію та шкіри. Передні крісла сертифіковані за ергономічним стандартом з безліччю регулювань, а в топових версіях доступні масаж та підігрів. Задні пасажири, як і раніше, мають в своєму розпорядженні один з найпросторіших других рядів у класі. Простір для ніг становить 183 мм.
Фонове підсвічування дозволяє вибирати з 8 кольорів, а камера спостереження за водієм входить до базової комплектації. Для додаткового комфорту багатошарове скло допомагає зменшити шум у салоні. У стандартний пакет безпеки вже входять розпізнавання дорожніх знаків з підказками по швидкості, система попередження про втому водія, адаптивний круїз з функцією зупинки та відновлення руху, автоматичне екстрене гальмування, а також HD-камера заднього виду та допомога під час паркування заднім ходом. У топових версіях додаються напівавтономні функції водіння другого рівня. Автомобіль може підтримувати швидкість і зупинку в потоці, а також допомагати триматися в смузі. Оновлений автомобіль зберіг знайому платформу EMP2 V3 і доступний в 3 електрифікованих варіантах. У базовій версії пропонується м'яка гібридна версія потужністю 145 сил, яка працює з 6-ступеневою роботизованою коробкою з подвійним щепленням. Під капотом встановлений 1- і 2-літровий 3-циліндровий турбомотор потужністю 136 сил, який працює в парі з переднім приводом та невеликою підтримкою у вигляді 48-вольтового електромотора на 28 сил, що живиться літій-іонною батареєю ємністю 0,9 кВт-годин. Виробник зазначає, що така система здатна забезпечувати до половини часу у міському потоці повністю електричний рух. Заявлена середня витрата палива становить близько 5 літрів на 100 кілометрів. Головна новина – це підключаємий гібрид, який став трохи потужнішим. Тепер у нього 240 сил проти колишніх 225. Привод здійснюється на передні колеса через 7-ступеневий автомат з подвійним щепленням, а в основі 1,6-літровий турбований бензиновий двигун на 180 сил, якому допомагає електромотор на 125 сил. Живиться він від батареї ємністю 14,6 кВт-годин, чого вистачає на 85 км суто електротяги. Повністю електрична версія залишає колишні 213 сил потужності на передній осі, але додає пару корисних фішок. Наприклад, батарею тепер можна попередньо прогріти, а система підтримує двонаправлену зарядку. У топових комплектаціях достатньо прокласти маршрут до зарядної станції, і автомобіль підготує акумулятор до швидкого поповнення енергії в потрібний момент. Місткість нікель-марганець-кобальтової батареї 58,2 кВт-години забезпечує запас ходу до 450 км. При цьому комбінована витрата енергії становить 14,7 кВт-годин на 100 км, а зарядка з 20 до 80% на станції постійного струму до 120 кВт займає близько півгодини. Оновлений Peugeot 408 почнуть виробляти вже у червні 2026 року. При цьому французький бренд поки що не озвучив ні дати початку продажу, ні ціни. Сьогодні в країнах ЄС поточна модель пропонується в діапазоні від 38,5 тисяч до майже 50 тисяч євро, і швидше за все, після рестайлінгу вартість суттєво не зміниться. В Україні нинішня версія доступна лише з 1,6-літровим бензиновим двигуном і коштує від майже 26 до 29 тисяч євро. Коли до нас привезуть оновлений варіант і в яких версіях, поки невідомо. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.